Сьогоднішнє відео буде про ось цю стару радянську хлібницю. Побачивши її, я зрозуміла, що вона заслуговує на нове життя. Так, в неї є недоліки, але їх легко можна виправити. Та й взагалі, ви бачили, які зараз ціни на подібні хлібниці, але нового зразка. Тому будемо економити та відреставруємо, що маємо. Повірте, наприкінці відео ви будете здивовані. Розпочинаємо з розбирання всього, що можна розібрати. Всі елементи та деталі збираємо в одному місці, щоб не загубити. Далі переходимо до шліфування поверхні. У моєї хлібниці була пошкоджена поверхня у декількох місцях. Там відлущилась фарба, тому шліфуємо їх ретельніше, щоб зробити поверхню гладкою. Я користувалася шліфувальними губками зернистістю 150. Їх легко можна знайти у будь-якому будівельному магазині. Пошкоджені місця без фарби необхідно загрунтувати. Матеріали, які я використовувала, будуть в описі під відео. Я тоненькою кісточкою у декілька шарів загрунтувала місця без фарби, щоб у майбутньому не проступали плями й ржі, та щоб краще захистити поверхню. Коли все висохло, ще раз шліфуємо поверхню. Переходимо до фарбування. Найкраще для цього підійде аерозольна фарба. В мене була біла матова для металу. Спочатку пофарбую всередині хлібниці, а потім зверху з усіх боків. Я нанесла 2 шари фарби. Цього цілком вистачило, щоб перекрити жовтуватий відтінок, який був на початку. Було б непогано ще захистити поверхню лаком, але я цього не зробила. Також пофарбувала металеві елементи. Я вирішила зробити їх чорними. І знову шліфуємо. Цього разу легенько пройшлася шліфувальною губкою. А тепер переходимо до найскладнішого – наклейка. Чесно кажучи, я заморочилася і вирізала кожний елемент наклейки вручну.
Просто тоді я не знала, як зробити перезнімачку вдома та легко. Я обов'язково зніму коротке відео, як це робити. Але тоді я пішла складним шляхом, і цей процес в мене зайняв багато часу. Також можна використати вже готовий трафарет. Можна просто намалювати чи написати самому. Тут вже як ваша фантазія підскаже. Готовий трафарет я профарбувала в чорний. Треба використовувати злегка змочену фарбу губку, щоб не було потьоків. А поки я фарбую, прошу поставити лайк цьому відео та підписатися. У мене ще купа ідей, якими я хочу з вами поділитися. Коли фарба висохла, я відліпила весь саморобний трафарет. Не скажу, що вийшло ідеально, але в кінці я кісточкою підправила нерівності, і результат мені сподобався. Залишати металеву ручку я не хотіла. Мені подобається поєднання білого кольору та дерева, тому фантазуємо. У невеликому брусочку я посередині зробила заглиблення і приклеїла прямо на металеву ручку. Все закріпила та залишила на ніч. Мені здається, просто геніальна ідея, так що користуйтесь. Ну ось, хлібниця готова до використання. Раджу залишити днів на 5 привітрюватись від запаху фарби. Всередину я помістила спеціальну поличку, щоб хліб не лежав на пофарбованій поверхні. Користуйтесь моєю ідеєю та перш ніж викидати старі речі, придивіться до них та створіть щось своє та неповторне.